Ми говорили, що нам так подобається у вас тут, що ми тут залишимо. Росіяни запідозрили вашого батька Віктора в тому, що він якимсь чином допомагає Збройним силам. Шукали зброю, шукали військову форму. Було таке, що людей утримували на підвалах. Було таке, що з побиттями були історії, було таке, що вивозили в степ. Вітаю всіх, хто слухає або дивиться зараз громадське радіо. Це прямий ефір, і він продовжується програмою «Звільніть наших рідних». Наша програма є ініціативою об'єднання родичів політв'язнів Кремля, і під час війни розповідає історії людей, міст, сіл і цілих регіонів, які опинилися в полоні російських окупантів. Ми говоримо про воєнні злочини Кремля і його військ щодо українського народу. Дуже важливо, що наш проєкт відбувається за підтримки американського народу, надані через агентство США з міжнародного розвитку USAID в рамках проєкту «Права людини в дії». Роблять цю програму звукорежисер Ігор Онисенко, відеоредакторка Таня Марія Литвинюк, біля мікрофонів Ігор Кутелянець та Анастасія Багаліка, моя колега, яка зараз і розкаже, про що ж і з ким ми будемо сьогодні говорити. Ігорю, дякую. Сьогодні ми будемо розповідати історію чергового викраденого росіянами цивільного. Це мешканець села Воскресенка Запорізької області Віктор Кудак, цивільний заручник росіян. Віктора росіяни викрали з власного будинку 9 листопада 2022 року. Рідні вважають, що хтось з місцевих його здав, оскільки до приходу росіян він активно допомагав українським бійцям. Місце перебування Віктора досі є невідомим. Про його долю сьогодні поспілкуємось з його дочкою Іриною. Ірина Кодак з нами на зв'язку. Дякую, що погодились поговорити з програмою «Звільніть наших рідних». Давайте, мабуть, актуалізуємо останній рядок, тому що те, що я побачила і прочитала про вашого батька медіа, це інформація станом на минулий рік. Можливо, з'явилися у вас якісь відомості про нього за цей час. Ну, на даний період часу немає новин ані щодо його місця перебування, лише встановили факт того, що він перебуває в полоні. Протягом півтора року не було нічого відомо, де він і що він. А в цьому році, в березні місяці, повідомили з Комітету Червоного Хреста, що батько офіційно підтверджений росіянами те, що він перебуває в полоні. Зрозуміло. Тобто з'явилася хоч якась нова інформація, але вона поки що недостатня для того, щоб робити так якісь висновки, де він. Ірино, давайте тоді будемо розповідати історію від початку. Розкажіть, як все складалося, коли, власне, місце, село, де мешкав батько, опинилось в окупації? Окупація у нас почалась 3 березня 2022 року. 6 березня у нас вже не було ані світла, ані зв'язку, зрозуміло, що ж. Було складно, тому що був певний страх, коли ти бачиш по своїй вулиці приїздом зетки, ветки, автомобілі окупантів і так далі. Ти не знаєш, чого очікувати, особливо, коли вони шукали військовослужбовців, тих, хто був причасний до АТО, взагалі чоловіків, які були в армії чи якось пов'язані з фронтом. Вони шукали зброю по будинках, певні документи, перевіряли телефони, перевіряли соцмережі, загалом Телеграм на наявність українських пабліків, новин і так далі. Так. На період часу окупації, в окупації я провела 3 місяці, я боялась виходити навіть з будинку, тому що ходять там якісь чоловіки озброєні, сидять, прогулюючись, так, ну, ніби вони тут були і зі словами говорили, що нам так подобається у вас тут, що ми тут залишимо. Це було, ви чули про це? Тобто ви з ними... Так. Я не контактувала з ними, але як вони проходили, вони вели діалог між собою і говорили з сусідами. Ну, нам тут подобається, нам подобається ваша місцевість, ми будемо тут.
Ви не виїхали після окупації одразу, передусім через те, що це було тоді ще небезпечною, ну і здавалося, напевно, що скоро росіяни підуть, як йдуть з інших населених пунктів. Так, було сподівання, віра в те, що вони тут ненадовго і все скінчиться. Що ви переживали протягом цих 3 місяців? Як виглядало взагалі ваше життя? І як ви отримували новини про те, що відбувається? Новин толком ми не отримували ніяких. Коли пробував зв'язок, і то було потрібно виходити на певні точки в селі, на залізничну колію, на вершину села, щоб спіймати зв'язок, щоб зв'язатися з рідними, які перебували на території України, сказати, що все у нас добре. Не було світла, ти прокидаєшся рано вранці і засинаєш, як тільки сіріє. На той період часу я готувалась до НМТ, до вступу в виш. Було все сіро, нічого такого, взагалі не хотілося. Uh-huh. Я як виїхала, була максимальна радість, і небо здавалось зовсім іншим, і сонце, і все навколо. Ви б згадували про те, що, ну, по-перше, росіяни ходили там, да, їх все дивувало, їм так дуже подобалося бути у вашому селі, і вони ходили по домівках, шукали атовців, членів родин АТО, шукали зброю. До вас в який момент вони прийшли? Як відбувалося це спілкування, якщо ви були при ньому присутні? Це було наприкінці березня місяця. Всі сусіди, всі почали говорити там, підготуйтесь, заховайте телефони, чи вийдіть з деяких пабліків, чи ще щось. Уже знали, що вони ходили з перевіркою, те, що ходили озброєні. Обличчя вони на той період часу не ховали. Були різних національностей, як дагестанці, чеченці, буряти. І просто відкриваються двері, вони заходять і говорять, діставайте телефони, чи є вдома зброя. До жінок, котрі жили самі, без чоловіків, вони не заходили в будинки, не ошукували все так більш ретельніше. А там, де були чоловіки, вони просили відкрити підвали, всі приміщення, гаражі, все те, що лежить не так, те, що їм не подобалось, вони до всього докопували. Шукали зброю, шукали військову форму та будь-що, все, що було приближене до фронту. А після таких візитів цінності якісь зникали у вас або у ваших сусідів? Ні. Ні. Вони нічого не чіпали, вони просто перевіряли на наявність телеграм-каналів проукраїнських і намагались, так би мовити, уточнити, яка в нас позиція за їх чи про українців. А як вони це робили? Ставили якісь питання там? Так, питання ставили. Бувало таке запитання, що досі чекаєте Збройні Сили України і так далі. Угу. В такому роді були. Ну, я так розумію, ви підготувалися до такого візиту і повиходили зі всіх там пабліків, чи можливо там... Да. Мені пощастило, в мене був телефон на зарядці, і його ніхто не перевіряв. Ага. А батька не було, він видалив був телеграм, а мамин телефон навіть не чіпав. А ви чули? І батько дістав був ще один телефон, там де, ну, звичайний кнопочний телефон, звичайний. Їх це було трішечки здивувало. Так, вони вже після того, як зрозуміло, що дуже багато людей намагаються цими кнопочними телефонами від них, так би мовити, відкараскатись і не показувати, ну, сам насправді, смартфон, то вони... Хто не відкаразувався. Я маю на увазі, що вони до таких речей почали ставитись з підозрою, що людина показує кнопочний. Бо дуже часто були прямі влучання на їхні позиції за деякий період часу, а звичайні кнопочні телефони були
для зв'язку з рідними, бо не ловила мережа. А завдяки тим телефонам можна було хоч якось зв'язатися. Ірина, ну вам цю перевірку пощастило пройти більш-менш нормально, наскільки я розумію. Чи ви чули про тих мешканців села, у яких знаходили якісь пабліки українські в телефонах, або переписку, або якісь інші речі, які могли вказувати на те, що людина, як мінімум, є громадянином своєї країни і нормально до неї відноситься, і не має проукраїнські погляди? Що з цими людьми ставалося? А за проукраїнські погляди вони нічого не робили. Вони більш скептично ставились до тих людей, в кого рідні на фронті. Ті, хто боронять Україну. Скептично вони... це що означає? Вони випитували, вишукували інформацію, дізнавалися. Було таке, що людей утримували на підвалах. Було таке, що з побиттями були історії. Було таке, що вивозили в степ. Поки не скажеш, ми тебе не відпустимо, або поки ти не скажеш, будеш мовчати, ми тебе вб'ємо. Було й таке. І в якийсь момент запідозрили, росіяни запідозрили вашого батька Віктора в тому, що він якимсь чином допомагає Збройним силам? Ну так, їх збентежив той факт, що батько був мене вивозив на територію підвладної України. І їх збентежило те, що він повернувся. Просто вдома залишилась мама, і він не хотів її залишати, і він повернувся туди. Тобто це стало для них сигналом, що він може передавати інформацію якусь. Тобто, що йому треба бути у Воскресенці, щоб передавати якусь інформацію, можливо, Збройним силам. А що ви, тобто я розумію, що батько вас вивіз, і ви не були свідкинею його затримання? Була мама. Була мама, і мама вам розповідала, власне, що відбувалося після цього, то коли по нього прийшли? Так, події. Так, це було 9 листопада 22-го року. Приблизно о 14:00 приїхала їхня військова машина, ну, точніше, легкова машина, але розмальована під їхні зетки, їхні значки. І було четверо військових, обличчя в них були закриті, на шеврони мама уваги не звернула, був тільки стяг їхньої країни і все. І те, що вони прийшли зі словами, це в першу чергу щодо затримання батька, потім попросили підписати документи примусово на обшук будинку і на перевірку всієї техніки, яка залишилась вдома. Мама підписала ці документи, бо була збентежена, нічого не знала. А про те, що забрали батька, я дізналася 11 листопада 22-го року. І то мама зателефонувала від сусідів, зв'язок був поганий. І сказала те, що немає зараз ніякої змоги вийти зі мною на зв'язок, бо забрали всю техніку, всі засоби зв'язку і забрали батька. Куди, що, з якої причини, обставин, невідомо. Ваша мама звернулася до окупаційної адміністрації, так, наскільки я знаю, так, для того, щоб з'ясувати, що з батьком і коли його повернуть, і що їй вдалося дізнатися? Ні, нічого не відповіла. Спочатку була змога вийти на контакт з їхніми військовими, якось пробити інформацію, що, можливо, було в місті пологи, але це до того часу, допоки не замінували, були депо. Там утримували людей на підвалах, там проводили допити також. Але вже на той період, як батька забрали, вже воно було заміновано, тому там би його не було. Вона зверталась до військових, вона зверталась до комендатури їхньої, але ніякої відповіді не було. Військові, як дізнавались за прізвище, вони відразу сказали, ні, ми нічого не знаємо, бо нам буде зле. А в комендатурі чіткої відповіді не було, ми нічого не знаємо.
Якось ви отримували в подальшому інформацію, можливо, через, не знаю, друзів, сусідів, все-таки там в невеликих населених пунктах часто люди, власне, знають один одного, там, навіть якщо живуть в різних районах. Окупанти... Але було дуже багато плітків на рахунок батька, та відчув, що його там вивезли, його розстріляли, це він мертвий і так далі. Загалом. Тобто це більше якісь фантазії, якісь домисли, так, стосувалося. І, власне, ви не знаєте, от коли окупанти конфіскували техніку, чи вони там могли... Конфіскували вони в той же день. Вони її забрали на перевірку. На перевірку. І ніхто нічого не повернув. Не повернув, і ви не знаєте, чи вони щось там могли знайти таке, що... Скоріше, їх збентежив той кнопочний телефон, через який батько зв'язувався. А, Ірино, скоріше за все прослуховували розмови. Я от нагадаю і людям, які нас слухають, що в програмі «Звільніть наших рідних» сьогодні розповідаємо історію Віктора Кодака, підприємця з Запорізької області, якого росіяни викрали у власному домі. Ну, а з нами його дочка Ірина, яка розказує про хід подій, про те, як все відбувалося і що вдалося дізнатися після того, як Віктора викрали. Тут хочеться ще такий момент проговорити. Знаємо також з публікації, що ваш батько підприємець, до повномасштабного вторгнення він займався транспортуванням зернових перевезенням. Чи родина не думала про якісь... фінансовий умисел з боку росіян, можливо, вони хотіли привласнити якесь його майно, чи думали, що там висунуть якісь вимоги уплати викупу, тому що і такі були ситуації на окупованих територіях, коли людей викрадали через їхнє майно. Пропонувалися і кошти, як звертались після батькового викрадення, вони відмовлялися. А помимо техніки, що вони ще забрали, це був паспорт його вдома залишився, забрали тільки його свідоцтво про народження і забрали тих паспорти на вантажівки. Угу. А самі вантажівки? Самі вантажівки, напевно, ще з липня місяця в Криму. Зрозуміло. Ну от, власне, повертаючись до версій, читала те, що родина думає, що хтось його проукраїнські погляди виказав в цілому. Так, бо більшість перевзулися, раділи їхньому приходу. Люди щиро так думали, чи це був такий спосіб мімікрувати? Деякі щиро прям чекали, от ми вас чекали, а деякі просто, ну, хочеш жити, роби так. Зрозуміло. Також рідні викрадених досить часто дізнаються про їхню подальшу долю, коли росіяни відпускають когось, хто десь перетинався з заручником на етапі переміщення там з різних СІЗО, там з різних місць утримання. Чи вам вдалося за ці півтора роки знайти таку людину? За останній час зі мною зв'язувалась була волонтерка. І деяка інформація стала більш точною, те, що батько перебуває в СІЗО в Таганрозі. Те, що чоловік також викрадений, але я не знаю, чи цивільний, чи військовий. Більш точної інформації в мене немає. Те, що він зв'язувався зі своєю дружиною завдяки листуванню і вказував прізвища людей, які з ним були, я не знаю, можливо, його в інше СІЗО перевели, але він сказав, що батько був там. Тобто це навіть не через треті руки, а через четверті вже, по суті, доходить інформація. Але це єдиний раз, коли хтось намагався передати якесь повідомлення. Так, бо
після батькового викрадення 24 листопада 22-го року вони були приїхали додому, привезли батька, сказали, щоб він поголився, зібрав речі, взяв ліки, їжу, і також сказали, ну, не на який час, нікуди, нічого ні до чого, ні з яких обставин. Вони навіть з мамою не розмовляли, бо це все було під наглядом, і ніякого і розмови і так далі не зав'язалися. Як взагалі пошукові от якісь заходи відбувалися? Де ви намагалися через кого знайти батька? Як, хто вам в цьому допомагав? Чи існують зараз якісь можливості про нього дізнатися більше, зважаючи про те, що є офіційне підтвердження, що росіяни його утримують? Загалом перше звернення було це до поліції, написання заяви. І писала заяву на той момент не я, бо на той період часу я була неповнолітня, писала його рідна сестра заяву. Її прийняли, сказали, що ми будемо робити все можливе. Потім зверталась до Національного інформаційного бюро, до Комітету Червоного Хреста. Кожного разу, як з'являлася якась певна нова інформація, зверталась туди. Я нагадаю, розповідаємо в ефірі програми «Звільніть наших рідних» історію Віктора Кудака, підприємця Запорізької області, якого викрали росіяни. Його дочка Ірина допомагає нам розказати про все, що відомо станом на зараз. А відомо насправді небагато, тому що за понад півтора роки, відколи окупанти утримують батька, родині вдалося дізнатися, отримати тільки офіційне підтвердження від Міжнародного комітету Червоного Хреста. А неперевіреної інформації, яка не підтверджена, її теж насправді небагато, тому така історія з дуже-дуже багатьма білими плямами. Ірино, скажіть, а як отримали підтвердження від МКЧХ і чи як ви з ними контактували, чи вони з вами, як це все відбувалося? Загалом це відбувалося завдяки телефонному дзвінку. Мені були зателефонували наприкінці квітня місяця цього року, сказали, звернулись, ви донька Кудака Віктора Івановича, я відповідаю так. Прийшло офіційне звернення з того боку, що ваш батько перебуває в полоні, бо протягом цього всього часу не було ніякого підтвердження, де він, що і ніяк. Це вся інформація? Потім має прийти рапорт, але на період написання заяви у мене чомусь не зробили були відбір ДНК. І щоб отримати від координаційного штабу, від Комітету Червоного Хреста той рапорт, потрібна ДНК-експертиза. Тому також я була зверталась. На що мені було відповідали, там, що справа лежить у відділку СБУ, а ми вам скажемо, коли буде в нас, а потім зі мною зв'язався слідчий з головного управління і сказав, прийдете на допит, заодно зробимо ДНК-експертизу і отримаємо офіційне твердження щодо батька. Ви не уточнювали, чому треба робити ДНК-експертизу? Не уточнював, хоча для мене це було дивним твердженням, для чого потрібна ДНК-експертиза, якщо людини навіть в країні немає і так далі. І це більш здивувало. Але ви пройшли, так? Так. І після цього жодних коментарів з боку слідства, з боку СБУ, координаційного штабу ніхто не надав? Ще поки що не було. Коли Червоний Хрест повідомляє про те, що підтверджено, так, що ваш батько утримується росіянами, чи не повідомляють вони, де він знаходиться, в яких умовах, в якому стані, або які послуги може надати Міжнародний Червоний Хрест, наприклад, передати лист, ще якось вплинути на те, щоб встановити зв'язок з вашим батьком?
Я була писала звернення до комітету Червоного Хреста, щоб вони мені надали інформацію щодо батька, хоча б якесь не більш точне його місце перебування, фото або відеофіксація факту того, що він живий, та можливість з ним зв'язатися. Поки що відповідь я не маю. Скажіть, чи, ну, знаємо також, що є різні способи, якими користуються родичі, намагаючись знайти своїх рідних на території Російської Федерації, є, по-перше, різноманітні телеграм-канали, які ведуть чи самі росіяни, чи хтось, не знаю, з їхньої так, сторони, хто викладає. Чисто принципово. Я не підписана на ходили, такі не дивились. Телеграм-канали. Було також сказано від представників поліції, що можна через VPN зайти на головний сайт Російської Федерації і написати звернення до їхнього президента, щоб уточнити місце перебування і що до чого, але ніякої відповіді не було. Ну, досить часто рідні цивільних заручників вдаються до послуг незалежних адвокатів на території Росії, які допомагають писати запити і шукати по різних пенітенціарних закладах сліди людини. Але не завжди щастить і не завжди людина в такий спосіб знаходиться. Нещодавно ми в ефірі говорили з Кримською правозахисною групою, голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник розповідала, що у цивільних заручників, у росіян щодо цивільних заручників є така практика тримати в режимі заморозки, коли вони людину ніде не світять, ніде не показують і, відповідно, ніде не підтверджують, не дають контактувати з родичами. І це може тривати дуже довго і з не зовсім зрозумілих причин, чому так відбувається. І от тоді, коли це так відбувається, то, звісно, ніде ні на які запити ніхто не відповідає. Але, тим не менше, ну, родичі часто намагаються. І є випадки, коли врешті на запити приходять якісь відповіді. Я так розумію, що ви запити не надсилали ніякі. Не надсилала, але був такий момент розмови, що вони починають афішувати людей або давати підтвердження, те, що ось там перебувають в полоні офіційно. Це в тому випадку, коли вони там дізналися якусь певну інформацію, або вони вже не бачать якоїсь мети для утримання. Просто посидів, все, офіційно тебе підтверджуємо, що ти у нас в полоні. Скажіть, а ну, батько, зрозуміло, що полон російський, він нікому здоров'я не додає, але хочу запитати, от, можливо, у батька були якісь хронічні захворювання, про його стан здоров'я в цілому, от, що ви могли б сказати? У нього цукровий діабет, також проблеми з печінкою, підшлунковою, також у нього гіпертонія, тому... Як його забирали, мама відразу спакувала ліки, і потім це було в липні місяці 23-го року, те, що вони приїздили, і просто в телефонному режимі вони дали змогу зв'язатися, щоб мама почула голос, що він живий, і єдине, що він кричав в слухавку, це те, щоб вона підписала документи, і те, щоб вона йому передала цукор. А чи вдалося передати, ну, підтвердження немає? Підтвердження немає, кажу, мам, це дуже маленький шанс того, що вони передадуть там продукти харчування. Ліки, кажу, можливо, але за продукти я не знаю. Не можу бути впевненою на всі 100%. Бо трішки раніше, в березні місяці 23-го року, пішла від них провокація, що батько перебуває на території України, що ось зв'язуйте там, а нас, типу, не турбуйте.
Я не зовсім зрозумів, це хто і як вам повідомив. Так, та, я теж трошки не зрозумів. Це російська сторона вам повідомляла на ваші запити? Так, це російська сторона, вони були приїздили до мами, також там сусіди всі збіглися вже, всім вже ж цікаво і так далі. І вони ну, просто сказали, що типу, не турбуйте нас, ваш чоловік перебуває на території України. Я відразу ж до мами кажу, мам, це провокація, кажу, якби він був на території України, кажу, чи його б якось відпустили, чи ще щось. Він би навіть, бували такі випадки, коли людей відпускали з полону і просто казали, йди. І ну, до перших блокпостів наших вони діставались, і там уже і поліція зв'язувалась, і так далі. Кажу, тому якщо б він був тут, кажу, він би хоч десь засвітився. Так, але таке робили з людьми, яких, як правило, якраз таки втримали в замороженому стані, да? Тобто ніяк не оформлювали, використовували як трудову рабську, як рабську працю, да? Як рабів. Там говорили, що і копи рили ці люди. Так, так. Але зважаючи на те, що утримання вашого батька підтвердив Міжнародний комітет Червоного Хреста, це означає, що ваш батько був ув'язнений незаконно, але офіційно російськими органами. Тобто вони визнали, що вони його утримують, а значить вони взяли відповідальність. Вони десь його провели в якихось списках вже. Так, і значить, що відповідальність на них. І, звичайно, що просто так відпустити, як це роблять з людьми, яких от незаконно утримують і ніяк це не оформлюють, навряд чи б вони це зробили, бо їм же ж потім за це відповідати. А те, що ви розповідаєте, Ірина, про проблеми зі здоров'ям Віктора, про цукровий діабет, про ми знаємо прекрасно, що в незаконному ув'язненні і в полоні росіяни не дбають про українців, не надають їм медичну допомогу, і це все якби схоже на ще один вид тортур, коли людина страждає і їй не надається допомога, і таких людей, ну, принаймні, за Женевськими конвенціями мають звільняти в першу чергу. Чи були у вас якісь, можливо, комунікації з координаційним штабом, з питань військовополонених, або з офісом омбудсмана, з кимось, хто дотичний до процесів звільнення, чи ну, така інформація і такі дані про Віктора, чи вони мають якісь значення, чи вони можуть сприяти тому, щоб вимагати у Росії якнайшвидшого звільнення Віктора? Щоб зв'язатися також з координаційним штабом, чи внести батька в списки на обмін, чи якусь певну також інформацію потрібно дізнатись, також потрібна ДНК-експертиза. Тому на деякий період часу це було неможливо. Це цікава дуже деталь з ДНК-експертизою. Зазвичай її застосовують щодо зниклих безвісти, так, і для того, щоб встановити рідство, якщо його не можна документально якось підтвердити та або впізнати людину. Тут навіть не знаю, як це коментувати, бо не стикався з такими вимогами саме щодо незаконно ув'язнених, ув'язнення яких підтверджено. Будемо дякувати вам за участь у програмі «Звільніть наших рідних», Ірино. Ну і ще, от, звісно, на завершення запитаю, це дуже важко жити в цій невідомості, в якій живуть родини заручників, військовополонених, очікування обміну, очікування якоїсь звісточки від викраденої людини. Ви, можливо, звертаєтесь десь до якихось груп психологічної підтримки, чи, можливо, не знаю, об'єднання інших родичів викрадених, які теж один одному надають таку підтримку, хоча не є професійними психологами. Ми знаємо, що коли люди один одного підтримують, це теж працює певною мірою. Поки що ні, більшістю проблем та нав'язливих думок я справлялася сама, але мій стрес також дуже поганий має вплив на мій стан здоров'я, але це не так страшно, більш страшніше, коли було більш страшно, коли батька забрали, я виходила на вулицю,
Я просто чула чоловічий голос, і мені всі чоловічі голоси були ідентичні батькові, і я йшла просто мовчки зі слізьми. І більше нічого не хотілося в той момент, просто почути або його голос, або його звістку також протягом цього часу, як його забрали. І сни були різні, і те, що було в окупації, також воно це все разом помішане, і тому тяжко більш емоційно, бо ти не знаєш, що і як. Так, це дійсно так, чуємо такі речі від близьких викрадених росіянами людей. Ірино, дякую дуже, що поспілкувалися з нами. Бажаємо вам сил. Вони родинам заручників, на жаль, потрібні. І також бажаємо дочекатися повернення. Це дуже важливо. Родина для заручників – це те середовище, яке буде підтримувати їх після звільнення. Бажаємо цього вам. Бути цим середовищем для вашого батька розповідали сьогодні у ефірі програми «Звільніть наших рідних» історію Віктора Кодака, підприємця з Запорізької області, якого викрали у себе вдома росіяни в листопаді 2022 року. Від того часу рідні не мають інформації, де він і що з ним. Ця інформація тільки не перевірена, але є підтвердження від Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що Віктор перебуває у росіян. Ось таку історію розповіли вам сьогодні. Я нагадаю, що ефір програми «Звільніть наших рідних» для вас провели. Я Анастасія Багаліка, мій колега, співведучий Ігор Котелянець, нам допомагали. Ігор Нисенко за звукорежисерським пультом, Таня Марія Литванюк, наша відеоредакторка. Прощаємось, слухайте, думайте. «Звільніть наших рідних» – програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.